Вітаю всіх, хто імкнеться більш довідатися про те, що нас чекає. З вами Ольга Старостіна і новини з будучині. Переворот у медицині. У Білорусі з'явилися унікальні ліки. Вони можуть допомогти вам, але придумані для Лукашенки. В тому, що у нас система здравоохранення правильно зорієнтувалась. Продають картину, намальовану роботом. Кому пойде заробок? Ми тепер у переходному пункті до пост чоловічого світу. Коля Лукашенко становиться непотребним. З'явилася заміна йому. Конец тягання торбов з продуктами. Авоську можна пересовувати у повітрі і одним пальцем. Де добро клює? Обоєк рибам створили європейський узровень життя. Мілофон уже практично зробили. Оповідьом, про що думають свинні. Настав той день, коли ми з гонором можемо казати, що у Білорусі винайшли унікальні ліки, яких у інших країнах світу ще довго не буде. Один з них – це препарат Адусяго. Як кажуть в Академії наук, його можна використовувати при будь-яких діагнозах. Другий лік – так само для Лукашенки, щоб вирішити проблему, яка його давно турбує. Лукашенко так давно при уладі, що здобив уже не одну мянушку. Як тільки білоруси не називали його – синя пали, бульбяний лось, Саша 3%, таракан. Одна мянушка приклеїлася давно, акурат тоді, коли Лукашенко почав приклеювати волоси над лисиною. Хитро зачесаний. Але неузабаві можна буде забити про клей і не носити смішних колпаков для літніх працев, шапочок з помпоном для зимових забавов. Соломяних брильков на вихід і неопознаних головних уборів на всілякий випадок. Нарешті білоруські науковці винайшли сродок від облисіння. Не від усіх видів, а від страти волосів, викликаних стресами та іншими несприяльними чинниками. А це випадок Лукашенки. Я вже наївся президентством ось так. Ось і доказ. Гэткую шевелюру мав Лукашенко до приходу у політику. Білоруський препарат уже пройшов випробування і показав добрі виніки. Вводим их пациентам. В итоге эффект примерно у 70%. В числе самых первых проявлений зафиксировано увеличение толщины волоса и рост пушковых волос. Пушковые волосы зауважили на голове Путина. Якого больше не смогут называть «моль плешивая». Видать, белорусский эликсир ему Лукашенко подарил минулым месяце на народины. И это еще не все цуды белорусской науки и медицины. У Інституті біофізики похвалилися новим препаратом, який, як там стверджають, можна використовувати при усіх діагнозах. Вон теж стоїть, видиш, і доктор у мене. І ми навіть хотіли б, щоб його скористали для Лукашенки. Він дуже плохий пацієнт, отрицательний просто. Але він чомусь лікуватися айчинним не хоче. Усилюється і усилюється його відторження к методам лічення просто в геометричній прогресії. Тепер навіть Миколаю Лукашенку доводиться працювати, щоб перевибори тати пройшли не сумно. Одною ногою він на лекціях у Пекінському університеті, другою – на концертах у білоруських городах виступає. Грає хлопець добре, душевно, але, кажуть свідки, під фонограму. А тим часом у музичному світі відбувся незвичайний дебют. Упершиню на сцену разом з симфонічним оркестром вийшов робот, який грає на одним з самих складаних інструментів – віолончелі. У шведській концертній залі Malmö Live гучала композиція, написана спеціально для робота. Створений дослідником і композитором Фредериком Граном, цей робот злучає у себе промислові роботизовані руки і 3D-друковані деталі. Робот-віолончеліст має іншу анатомічну структуру, чим люди. Праз гэта з'являються нові способи ігри на віолончелі, а значить, махчимасть вийсті за межі людських махчимастів. Концерт хоч і став захопляльним експериментом, але переконав композитора, що роботи не змогуть замініть живих музиків. Хоча відомо ж, бувають уже ці випадки, коли творці охотні віддали б інструмент роботу, чим самим виконувати музичну заявку. Зберуться там компанія якась, бувають же різні люди, спортсмени. Коль, ну Мурку давай, а он это терпеть не может, ну. Цікаво, а як би адреагував робот на густи диктатора Білорусі?
А мне цікаво, як ви реагуєте на новини з будучині. Коли подобається програма і ви глядите нас на YouTube-каналі, і для вас гэта безпечно, то обов'язково поставте лайк. Застаемся у теме мастацтва. Коли у Беларуси гучно кажуть про мастака, значит, той намалевал Лукашенко. На Заходе ж апошние тыдні абмяркоўваецца незвычайную мастачку, якая, акрамя малявання, нічога не робіць у жыцці. Нават не есть і не спіць. Ейны твор прадалі на аукцыёне. Але навошта і грошы? Упершыню ў гісторыі твор робота-мастачкі на імя Эйда рэпрэзентавалі на аукцыёне Сотбіс. Робот має камери замість вачей, дві роботизовані руки, систему розпознавання твару і штучний інтелект, з допомогою якого і створюються картини. Моя картина – це портрет Елана Т'юринга, вибітного британського математика, який заклав основи сучасних вилічення і штучного інтелекту. Портрет має розламаний і шматслойний характер, що адлюстровує наш сучасний, фрагментований і шматгранний світ. Ці мастацтва гэта визначаць гледачам, кажа Эйден Мейлер, які 5 гадоў таму прыдумаў Эйда. Ён перакананы, што мы сталі сведкамі пачатку 4-й прамысловай рэвалюцыі. Мы цяпер у пераходным пункце ад чалавечага свету, дзе ўсё вызначаюць людзі, да постчалавечага свету, дзе рашэнні пачынаюць прымаць алгарытмы. Мы стаім на мяжы, і важна падкрэсліць гэта праз такую канчатковую форму, як штучны інтэлект, Бог. Гэта добры спосаб паказаць нашую важнасць у пераходны перыяд. Уласна гэтак, штучны інтэлект Бог назвалі карціну гуманоіднага робата. Нягледзячы на высокую ацэнку твору, спрэчкі пра тое, ці можа штучны інтэлект ствараць сапраўднае мастацтва, працягваюцца. Шмат хто лічыць, што магія людскога мастацтва будзе страчаная, калі творчасць звядзецца да простага націскання кнопкі. Неўзабаве хадзіць па закупы будзе суцэльным задавальненнем, бо не трэба будзе насіць у руках цяжкія авоські з прадуктамі. Савецкія войскі, з якімі мы ў дзяцінстве хадзілі ў краму, а пазней куцюр'е зрабілі з іх дарагія і модныя аздобы, у будучыні нам дакладна не спатрэбяцца. Паўднёвакарэйскія даследнікі распрацавалі лятучую платформу для пераносу набытага. Гэтая войска спалучэнне дрона і паліты дазваляе лёгка перамяшчаць грузы, проста штурхаючы платформу. Гэтая тэхналогія мае шэраг добрых характарыстык. Напрыклад, яна можа рухацца па няроўнай паверхні або па лесвіцы, дзе звычайны вазок не можа праехаць. Пакуль што гэты лятучы грузчык здольны пераносіць усяго 3 кілаграмы, але навукоўцы працуюць на тым, каб палітрон быў у стане перамяшчаць вялікія закупы, а не толькі некалькі бутэлек кефіру. Выскочыл я з машыны времени і ў магазин. Магазин? Кефир уже надо было купить. И ты в такой момент мог думать о кефире? А я все время думал о кефире. Даже на космодроме. А дальше что? А далей стварэнне мелафона. Мы уже за крок от гэтага. Прынамсі уже не таямніца, что думают свиньи, близкие до человека поводле физиологичных параметров жывёліны. Еўрапейскія навукоўцы распрацавалі алгарытм штучнага інтэлекту, здольны перакладаць свінячыя гукі. Нам было цікава распрацаваць інструмент для фермераў, які дазволіў бы ім разумець, што кажуць свінні, згледзячы эмоцыяў. Дзякуючы тысячам запісаў гукаў свіней стала вядома, кароткая рухканне значыць, што свінка задаволеная. А доўгі храп – нагода для хвалявання. Магчыма, яе нешта турбуе. Алгарытм, які праходзіць цяпер выпрабаванні, інфармуе фермераў, калі іхны гадаванцы ў стрэсе. Напрыклад, свінні, якія жывуць на адкрытых фермах і маюць магчымасць перасоўвацца, дакапацца ў гразі, маюць значна менш стрэсаў у параўнанні з тымі, хто жыве ў звычайных лявах. Цікава, што думаюць свінні, якія жывуць у шматкватэрных дамах у Беларусі. Паражаюць, якія ж свінні у нас жывуць у пад'ездзе. Знаю, что трубопровод у нас заварен. И думают, что это непонятно с какой квартиры главное, но капля же видно откуда. Я ведаю, за што вы любіце нашыя навіны. У сучасным звар'яцелым свеце мы знаходзім нешта пазітыўнае, а часам і нечаканае. Дзе яшчэ можна даведацца пра тое, як бясстрэсавы еўрапейскі ўзровень жыцця ствараюць для рыбы?
у Стокгольме побудовали туннель, что дозволяет рыбе свободно перемещаться помеж Балтийским морем и озером Мэлярен. Каб туннель был максимально комфортным для подводных жыхароў, у день его подсветляют. Тут есть специальная зона отпочинку, каб рыба могла зрабіць перадых перед тем, как плыть далей. Гэтыя рыбы не могли плавать помеж морем и озером тягом 380 годов. Проект зреализовали, вядома ж, не только для того, как поклопотиться про рыбу, але и для адраджения биоразнастайности в озере Мэлярен. И у беларусов столы ломятся от разностайной рыбы да икры айчинной вытворчасти. Перед попередними выборами Лукашенко намалевал такую будучыню. Вот давайте этим займемся, и как минимум надо удвоить производство рыбы. И он закликал нас есть селядец и агулам рыбу за место мяса. Але поводле звестак Национального статистического комитета, уласно за гэтую пятигодку беларусы стали меньше набывать и, отповедно, меньше есть рыбы. Неузабаве зменшится и споживание морепродуктов расейцами. Филе грабенчика, мясо краба и печонка траски, якими ласовались жыхары Пскова, после проверания рассельгаснагляду оказались деликатесами, вырабленными из аквариумных рыбок. Размах этого импортозамещения уражвая. Компания «Удмурт Акваресурс» вырабила аж 73 тонны рыбной продукции, на что спотребилось 48 тысяч аквариумных рыбок. А тем часом узмацняется пророцкое бачанне нашей программы. Памятаете, как одним из выданий я оповедала, что чиновники нашли место помнику корове для Палацу Незалежности. И теперь Лукашенко это подтвердил. Корова должна стоять в этом дворце. Ну, в конце концов, корова этого заслужит. На наступном тыдні, докладней 13 листопада, будет Сусветный день Добрыни. Ніякія звышразвитые технологии и ніякий добробыт не могут заменить нам простую человечую добрыню. Давайте ее проявлять частей, а я, як звичайно, на развитание зычу вам усяго самого доброго.